Дорога Мукачеві на вулиці Прячівській для водіїв є справжнім випробуванням. Приїхати тут без ускладнень майже неможливо. З року в рік її ремонт тільки обіцяють. Яма на ямі – так можна описати цю невелику ділянку дороги. Вона має чималий автомобільний потік, оскільки є однією з обізних. Рухаються тут великогабаритні автівки, тож регулярний ремонт тут неабияк потрібен. Водії кажуть, бракує цензурних слів, аби описати проблему, яка існує тут вже десятиліттями. Дорога – ужас. Ці 20 метрів могли б, я не знаю, раз і зробити, і забути за них, а не кожні дві неділі засипати ці ями, а то буквально на день-два, не більше. Через аварійність цієї ділянки тут утворюються неабиякі затори та черги з автомобілів. Особливо складно тут рухатися у осінню та зимову пору, зауважують водії. Дорога перетворюється на суцільне болото або на кобзанку. Не часто їжджу, але дорога ужасна, ви самі бачите, яка дорога тут. Виїхати невозможно, треба ремонтувати. Об'їзна дорога в Мукачеві має загальну протяжність понад 9 кілометрів. Її проїзна частина перебуває в державній власності. Ділянка цієї дороги з'єднує дві важливі дороги державного значення. Веде до кордону на КПП «Лужанка» та до магістралі державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів. Об'їзною в Мукачеві рухається половина великовагового транспорту. На щастя, тут поки не сталося катастрофи. Стан ділянки шляху на під'їзді до нерегульованого залізничного переїзду протяжністю близько 200 метрів. Він зруйнований повністю. Тут метрові ями, вибоїни, об'їхати які нереально. Проїзд цією ділянкою вкрай небезпечний, особливо для великовагового транспорту. Чимало обурень стан цієї вулиці викликав і в соціальних мережах. Це дорога, якою ми їздимо кожен день. Скільки цю страждальну Пряшівську робили, а результату ніякого. Таксисти та приватні власники відмовляються їхати цим відрізком дороги через реальні загрози пошкодження автомобілів та шин. Ще більшим загрозам пошкодженню піддаються вантажні автомобілі. А для великовагових автомобілів, що рухаються з боку міста Рахів, це єдиний напрямок оминути Мукачево. На справжні тортури перетворюється рух цією ділянкою для рейсових автобусів та спецтранспорту. Адже ця дорога є ще єдиним сполученням міста з вулицею Космонавтів, мікрорайон Шипка та селом Шенборн, що увійшло до складу Мукачевської територіальної громади. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до голови Закарпатської ОДА Анатолія Полоскова доручити відповідним службам, відповідальним за стан дорожнього господарства з настанням сприятливих погодних умов, у першочерговому порядку відремонтувати зазначені ділянки об'їзної дороги міста Мукачево. Нагадаємо, цей відрізок сполучає важливі шляхи державного значення, що ведуть до кордонів та магістралі державного значення Н-09.